Вітаю! Боротьба України із російськими окупантами триває. І ми продовжуємо інформаційний марафон на Першому Подільському, аби розповісти найважливіше за цю добу із життя Хмельниччини. Розпочинаємо. Сформоване у перші дні війни Хмельницьке добровольче об'єднання «Балу» пройшло бойову підготовку. А нині, у присутності найрідніших, його бійці склали присягу на вірність українському народові. Хто вступив до лав підрозділу та як присягали наші захисники і захисниці – дивіться далі. Присягаю українському народові обороняти Україну. Присягаю українському народові обороняти Україну. Захищати її суверенітет та територіальну цілісність. Захищати її суверенітет та територіальну цілісність. Сумлінно і чесно виконувати обов'язки добровольців територіальної оборони та ніколи не зрадити український народ, пообіцяли бійці добровольчого формування «Балу». Існуючий 2 місяці підрозділ тероборони згуртував мужніх захисників, які готові боронити нашу землю. Це внутрішня присяга, так сказати, для підняття бойового духу хлопців, які з різних професій, можна так сказати. Є навіть деякі, які приїхали за кордону, наші українські побратими, люди, які були на заробітках і приїхали за покликом серця. Добровольці вже пройшли бойове злагодження. Усі різного віку та до війни працювали у геть різних сферах. Для багатьох це перший досвід в військовій справі. І тут не лише чоловіки. Я зрозуміла, що я все життя займалася не тим, чим потрібно. Щодо настрою, настрій бойовий, позитивний, готовий нести службу там, де буде поставлена задача, і готовий виконувати свій обов'язок перед державою. Підрозділам вручили бойові прапори, урочисто під гімн України підняли іменний стяг. На захист батьківщини бійців благословив військовий капелан. Уже після присяги оборонці показали на практиці. Готові до виконання завдань навіть у найгарячіших точках. Пожежа у готелі. Напередодні у Кам'янці-Подільському рятувальники ліквідували займання у відомому місцевому готельно-розважальному комплексі 7 днів. Загорілося на 8-му поверсі 13-поверхової будівлі. Під час гасіння полум'я надзвичайники евакуювали 38 людей. За попередньою інформацією, причиною лиха стала необережність під час куріння. На Хмельниччині правоохоронці затримали чоловіка, котрий під час розпивання алкоголю зарізав друга по чарці. Подія трапилася напередодні увечері у селі Гута на Славутчині біля місцевого ставка. Закидаючи за комір, давні знайомі посварилися, і 47-річний чоловік ударив кухонним ножем у серце 57-річного опонента. Поранений помер на місці. Тепер зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. Розслідування триває. Затриманому готують підозру та обирають запобіжний захід. Товарів на 1 900 000 гривень. На складах однієї з митниць у Хмельницькому було виявлено чималі запаси бізнесменів із Білорусі у вигляді побутової техніки. Вилученими електроприладами користуватимуться наші захисники. Процесу посприяли працівники Державного бюро розслідувань. Працівники Державного бюро розслідувань ініціювали націоналізацію побутової техніки білоруського виробника, яку знайшли на складах однієї з митниць у Хмельницькому. Зокрема, правоохоронці виявили 222 холодильники та 16 морозильних камер. Загальна вартість товару на ринку становить орієнтовно 1 900 000 гривень. Товари були передані Хмельницькій обласній військовій адміністрації та вже використовуються для потреб Збройних сил України. Ще одна втрата. У Хмельницькому попрощалися із героєм, мужнім оборонцем та патріотом. Андрій Ковбасюк пішов захищати батьківщину добровольцем. Його життя обірвалося у місті Попасна Луганської області. Чоловікові було 54 роки. Провести в останній путь захисника прийшли рідні, друзі та просто небайдужі. У Хмельницькому попрощались із захисником України Андрієм Ковбасюком. Чоловік не був професійним військовим. Попри це, він зробив свідомий вибір і став добровольцем у боротьбі за батьківщину. Герой загинув 20 квітня на передовій у місті Попасна Луганської області. Тепер йому навіки 54. Він в пожарній працював,
службі. Ми знайомі вже після армії зразу познайомились. Це 85-й рік, 87-му, да, 87-му. Довгий час тренувалися разом. Більше 30 років, да, знайомі. Нормально. Як в нормального хлопця характер. Своїми перевагами, своїми всім. Обична людина. Захисника України Андрія Ковбасюка поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Управління Верховного комісара ООН із питань захисту біженців спільно із компанією «Укрпошта» здійснюватимуть виплати тим українцям, котрі через війну мусили покинути свій дім. Громадяни, які зупинилися на Хмельниччині, можуть оформити заявку на допомогу у 4 пунктах. Як відбувається цей процес? Які документи потрібно надати? Та скільки у підсумку отримають люди? Розповімо просто зараз. Надія приїхала на Хмельниччину із тимчасово окупованого Маріуполя 13 квітня. Жінка, як і десятки інших людей, чекає у черзі на оформлення грошової допомоги, яку виділила Організація Об'єднаних Націй для українських переселенців. Ми з Маріуполя, у нас нічого не залишилось. Отримати допомогу, матеріальну допомогу. Звідки взнали? По більшому рахунку, сарафанне радіо. 23 березня Агентство ООН у справах біженців започаткувало ініціативу грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Вона надається зареєстрованим ВПО, а також постраждалому населенню на підконтрольних українському уряду територіях. У Хмельницькому проект реалізують місцеві волонтери. Щоб отримати виплату, потрібно мати лише невеликий перелік документів. Для цього потрібно мати оригінал паспорта, ідентифікаційний код. Також дуже просимо мати при собі довідку внутрішньо переміщеної особи, бажано після 24 лютого 2022 року, тобто за час активної фази військової агресії Росії, а також реквізити картки, зокрема номер, на який буде приходити кошти. Щомісячні виплати у розмірі 2200 гривень на одну особу прийдуть тричі. Першу частину можна буде отримати на відділенні Укрпошти за 2 тижні після реєстрації. Людині проходить смс-ка з посиланням на сайт, де можна вибрати собі перелік тих самих відділень. Відділень дуже багато, там дуже такі легкі критерії, наявність інтернету, інша така стандартна база, яка дозволяє отримати фінансові послуги. Наразі у Хмельницькому є 4 пункти, де можна подати заявку на допомогу від ООН. Один з них розташували у науковій бібліотеці. Як кажуть волонтери, люди приходять реєструватися цілими сім'ями, тому чекати своєї черги доводиться по декілька годин. Ми пропонуємо їм книгу, комп'ютери, тобто те, де можуть люди провести вільний час, очікуючи, поки їх приймуть волонтери. Волонтери запевняють, уся інформація, яку надають біженці, повністю захищена та абсолютно конфіденційна. Протягом декількох днів роботи у штабі вже зареєстрували понад 2200 сімей. Звернутися сюди можна у будь-який день тижня, окрім суботи. Також невдовзі такі центри запрацюють у Шепетівці та Старокостянтинові. В Україні внесли зміни до закону про нарахування пенсій у зв'язку із втратою годувальника. Нововведення стосується виплат рідним бійців територіальної оборони та тих, хто вважається зниклим безвісті. Також грошову допомогу рахуватимуть за новою формулою. На які виплати очікувати та які документи необхідно подати до пенсійного фонду, дізнавалися наші журналісти. Право на пенсію отримало більше людей. Кабмін вніс зміни до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Щодо пенсій в разі втрати годувальника. Вони стосуються бійців територіальної оборони та їх рідних. З 21 березня внесені зміни в військовий закон. І за таких загиблих осіб, які відносились до членів добровільних формувань, також члени сім'ї мають право на призначення пенсії за військовим законом. Необхідні документи рідні можуть отримати у військових частинах або у повноважених структурних підрозділах. Там вже вони формують грошовий атестат про те, які виплати отримувала загибла особа, документи про його звільнення в зв'язку із смертю, також висновок, що смерть пов'язана з бойовими діями, чи загиблий, чи загинув, чи смерть пов'язана. Тому ми радимо всім звертатися до повноважених структурних підрозділів, вони нададуть допомогу з оформленням усіх цих документів. Від початку війни до обласного пенсійного фонду звернулося 16 родин, які можуть отримати пенсію у зв'язку із втратою годувальника. Згідно із змінами у законі, сума виплат збільшиться.
Якщо грошове забезпечення, яке подається для обрахунку розміру пенсії, становить 10 тисяч, призначається пенсія на двох непрацездатних дітей, то це буде 50% від 10 тисяч. Тобто буде 5 тисяч пенсія одній дитині і 5 тисяч пенсія буде другій дитині. Якщо одночасно за призначенням пенсії звертається ще батько і мати, і дружина на двох дітей, то тоді розмір буде визначатися таким чином. 70% батькові, 70% матері, 70% дружині і на двох дітей по 50%. Загалом у Хмельницькій області на обліку у пенсійному фонді перебуває 5,5 тисяч осіб, яким нараховується пенсія по втраті годувальника. Суму виплат автоматично вже перерахували тисячі громадянам. Вже наступного місяця вони отримують пенсію за новими стандартами. На Городоччині демонтували два ордени із зображенням Леніна. Вони висіли на двох будівлях у селі Лісоводи. Як зазначив місцевий історик-краєзнавець Сергій Щур, у городку триває ленінопад. Деталі знають наші кореспонденти. Це у нас орден Леніна з Лісовід, їх було два. Дерусифікація до цих пір, як не дивно, триває на Хмельниччині. Так нині у Городоцькому місцевому музеї лежить 40-кілограмовий орден із зображенням Леніна. Його у парі з ще одним таким радянським монументом зняли із будівель у селі Лісоводи. Коли ми знімали ось ці ордена, ось був поряд чоловік старший і сказав, що от раніше знімали з церкви хрест, а тепер з будинку культури орден Леніна, тому що церква знаходилася саме на тому самому місці, де потім побудували будинок культури. Як зазначає краєзнавець, кожна історична епоха має цікаві характерні риси та хронологію подій. Цікаво, що після Козаччини, так, коли в нас була наша якась незалежність, гетьманат, ось наші пращури, вони працювали за ордени ще в Російській імперії, діди здобували ордени вже в Радянському Союзі. Ми знімаємо ордени того часу і надіємося, що отримаємо якісь також ордени при житті. І хто його знає, що будуть робити наші внуки, тобто, я думаю, далі буде. Поки що ордени зберігатимуться у культурних осередках. Один з них можна буде побачити у Городоцькому краєзнавчому музеї, інший же – у селищі, де його зняли. Сьогодні в умовах боротьби з окупантами питання декомунізації та бажання позбутися усього, що пов'язує із Російською Федерацією, уже не викликає палких дискусій. У Хмельницькій області, як і по всій Україні, заборонили водіям користуватися відеореєстраторами. Табу поширюється і на інші пристрої, фото та відеофіксації під час руху транспорту. Ми запитали у хмельничан та гостей міста, чи підтримують вони таке нововведення. В Україні, зокрема, і на Хмельниччині заборонені відеореєстратори на транспортних засобах. Якщо вони будуть знайдені, то всі записи будуть вилучати. Як ви вважаєте, чи є це правильним рішенням зараз і чому? Ну, це таке двояке рішення, воно є і правильне, і неправильне. Бо в нас не всі люди розуміють, що інформацію з дороги, так скажем, військових автомобілів не можна виставляти, але все рівно в інтернеті повно відео. Звичайно, ну, по-перше, такий стан. А по-друге, то, що на ніч є реєстратори, ті, що працюють. У мене, наприклад, син, от я йому теж задав запитання, де він каже, тату, вибачте, але... Такий стан, він його зняв. На плані переміщення військових по території України, то це доцільно, тому що відеореєстратори можуть поширюватися в різних середовищах. А якщо у Хмельницькому саме, чи є це правильним рішенням? Правильним, тому що через Хмельницький також пересуваються війська. Щоб не було, так скажімо так, диверсантів, які з реєстратора можуть це знімати, то, мабуть, це правильне рішення. Але якщо ти їдеш десь в такому спокійному місті, як Хмельницькому, якісь ДТП чи щось, це не дуже... зручно, скажімо так. Ну, щоб ніхто не знімав, де знаходяться наші пости та все остальне. Ви вважаєте це правильним рішенням повністю заборонити відеозйомку? Так. Звичайно. Якщо зараз говорять про те, що не потрібно здавати ніякі локації, що за нами слідкують, за пересуванням техніки, то, звичайно, так буде, я думаю, безпечніше не тільки для звичайних
цивільних людей, а й в першу чергу для військових. Ми ж їх теж маємо берігати. В Україні і на Хмельниччині, зокрема, наразі заборонили використання відеореєстраторів у автомобілях. В разі виявлення таких будуть вилучати записи. Як ви вважаєте, чи є це доцільним рішенням зараз і чому? То, щоб не фіксувати, рішення правильне, але щоб не фіксувати передвіження воєнної техніки, як би я вважаю. Поляки відкрили для українців не тільки свої домівки, але й свої серця. Напередодні Хмельниччину відвідала дружина президента Республіки Польща Агата Корнгаузер-Дуда. Першу леді привітно зустріли представники обласної, місцевої влади та духовенства. У ході зустрічі поважна гостя спільною з керівництвом регіону вшанувала пам'ять українських захисників, котрі загинули, обороняючи батьківщину від російських окупантів, та поспілкувалася із переселенцями. Пані Агата Корнгаузер-Дуда зазначила, що Польща і надалі підтримуватиме нашу країну та допомагатиме українцям, котрі знайшли там тимчасовий прихисток. Окрім того, як додала дружина президента, нещодавно у Варшаві було відкрито українськомовну школу, де уже навчаються більше 200 наших дітей. Також першій леді вручили лист на прохання педагогів Хмельниччини із пропозицією створення освітнього хабу у Польщі за типом такого, який заснували у нашому регіоні. Хліб. Його особливість та надважливість у сім'ї знає сьогодні далеко не кожен. Але точно знає ті, хто днями, тижнями, а то й місяцями ховалися від пострілів, вибухів та нальотів руського міра. Понад сотня переселенців сьогодні на Шепетівщині щодня отримують безкоштовний хліб. Особливий, адже, можна сказати, відтворений війною. На перший погляд, це звичайна хатина в одному з сіл на Хмельниччині. Та вже підійшовши ближче, можна зрозуміти, що саме надзвичайний аромат свіжовипеченого українського хліба зібрав тут тих, хто залишив рідні домівки у пошуках миру. У 14-му году нас розбила хату. За ці 6 років відремонтували трохи, а це опять. Вже не видержали. Отправили невістку внучком спочатку, 7 апреля. Їдьте, а ми вже будемо оставатися. Ну, коли вже і в нас опять розбило, ми вже вирішили уїхати. За 20 минут, що було на собі, що з погреба вискочили. Понад два десятки років минуло з моменту, як місцева пекарня припинила своє існування через відсутність попиту на хліб. У магазинах з'явилися буханці відомих великих виробників. Та війна відкоригувала долю вже майже забутої хати хлібопечі. Коли на календарі перегорнута була ось ця сторіночка, де 24 лютого, воно, напевно, ця дата змінила світогляд кожної людини. І от кожен хотів якимось чином внести свою ось ту лепту так, в загальні наші бажання перемогти, допомогти, об'єднатися. І воно сталося, в принципі, тому що буквально за кілька днів ми зробили ось те, що бачимо. Ну, уявіть, село, 25 років будівля закинута, ніхто тут нічого не робив. І подивимося, що зараз є. Тобто люди, їхня ініціатива, їхній ентузіазм, вони не перевершені. Пекарня працює трохи більше тижня, а про неї вже знають і у сусідніх селах. Її особливістю є люди, чиїми руками просіюється борошно та вимішується тісто. Тут працюють і місцеві, і переселенці, ті, хто мають досвід, і такі, що вперше відкрили в собі цей талант. Ніколи не робила, я працювала на шахті. У нас ДП «Піромайський уголь», шахта «Карбоніт», працювала там. Без звички я цим ніколи не займалася, тільки вдома. Для сім'ї випікала, а так от на велике кількість, звісно, ні, не пекли. Ну, а тут, звісно, показали все. Я не знаю, як. Звісно, подобається. Ну, звісно, додому вже хочеться. Підтримали ініціаторів і підприємці. Зокрема, «Епіцентр Агро» передає борошно, адже знають, добра справа має єднати людей. Хліб – це наше сакральне, одне із наших оберегів. Тому не послухати цих людей, не підтримати їх ініціативу просто неможливо було. Звичайно, «Епіцентр Агро» чим міг допомогти? Борошном. Яке хороше, яке якісне, яке люди випробували. І коли вже, звичайно, люди і місцеві відчули таку підтримку, тоді і вийшло, все в нас вийшло. Сьогодні і хлопці-вояки, і наші переселенці –
маємо сьогодні отакий прекрасний продукт. Коштів за випечений хліб, звісно, не беруть. Кажуть, все для потребуючих. Однак в перспективі розглядають і варіант продажу, аби покрити хоча б комунальні послуги. Говорять вже й про можливе збільшення асортименту. Окрім білих, буханців випікатимуть і житні. А ще мріють про випікання хліба у справжній українській печі. У Шепетівці священники та представники церков різних конфесій міста та району провели спільну молитву за мир в Україні. Усе відбувалося на площі Тараса Шевченка. Представники духовенства просили милості Божої за Україну та наголосили на важливості згуртованості, підтримки та єдності нашого народу, котрі і наблизять нас до перемоги. Благослови наших земляків у всьому світі, які дбають сьогодні про благо нашої батьківщини. Допоможи нам, Господи, жити в злагоді, братерській єдності та любові. У Хмельницькій обласній філармонії продовжують серію благодійних концертів. Один із них, що мав на меті зібрати кошти на автомобіль для ЗСУ, відбувся напередодні. Артисти ансамблю «Козаки Поділля» виконували патріотичні пісні, аби підняти бойовий дух глядачів та підкріпити віру у перемогу над ворогом. Там побували і наші журналісти. Як відбувалася підготовка та як артисти волонтерять під час війни? Дивіться у сюжеті. Молитвою за Україну розпочався благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Відбувся він у Хмельницькій обласній філармонії. У заході взяли участь артисти ансамблю «Козаки Поділля». Концерт приурочили до Дню танцю. Проте основна мета – зібрати кошти на автомобіль для тих, хто боронить нашу державу на передовій. Як кажуть самі артисти, підготовка тривала не один день. Час забирали і сигнали тривоги, і волонтерська діяльність виконавців. Хто працював на роботі в балетному класі, хор працював у своїй діяльності, багато хлопців то в територіальній обороні стоїть в Хмельницькому, та й по-різному. Якщо йде там тривога, лунає, всі сходимо в укриття після закінчення, якщо то ми повертаємося до робочого процесу. Програму виступу побудували на козацьких патріотичних піснях та танцях. Також чоловіки ансамблю написали послання до Путіна, взявши за основу відому картину «Лист запорожців турецькому султану». Бого війська, ми не боїмося! Землею і водою будемо битися з тобою! Кремлівський сагайдак! Московська злодіюка! Глядацька зала була переповнена. Сам концерт був безкоштовним, але за бажанням і змогою люди могли зробити благодійний внесок та покласти кошти до скриньки, яка стояла при вході. Концерт прекрасний, я люблю українську музику і зараз це дуже актуально. Дуже цікавий концерт, дуже подобається, задоволений, але жалко, немає місця. Так би було, щоб побільше проводили таких концертів, то що хто матеріально не може собі це дозволити, щоб людина могла розважитися. Хмельницька обласна філармонія хоча й припиняла концерти на період війни, проте волонтерити почали з перших днів. Дитяча студія «Козаки Поділля» перерахували 160 тисяч на підтримку Збройним силам України. Хмельницька обласна філармонія вже відправила не один автомобіль, це 4 вже автомобілі. Навіть наші благодійні організації «Карітас» подарували також автомобіль. Ось. І зараз ще один автомобіль ми маємо відправити нашим хлопцям на схід. Схожі заходи організовуватимуть систематично. Наступний благодійний концерт відбудеться уже на початку травня. Тримаємося гуртом і віримо в перемогу. Наразі ми наблизилися до неї ще на один день. Дякуємо, що були на Першому Подільському, і до нових зустрічей в ефірі.